Місцеві урочисто відкрили сервісний центр з надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану у форматі Open Space. Обласний центр Закарпаття стала 24-м містом України, де надаватимуть послуги за європейським зразком. Це перший офіс в нашій області. Надіюся, що даний приклад і вже відкритий офіс нам надасть можливість і сили відкрити і в інших наших куточках оперативність, доступність, рівність, технологічність, тобто всі ті сучасні моменти, які на сьогоднішній день започатковуються Міністерством юстиції у форматі Open Space, воно зараз тут присутнє. І тепер ужгородці в комфортних умовах без черг можуть отримати найбільш популярні послуги. Подати заяву на державну реєстрацію народження дитини, укладання чи розірвання шлюбу, зміну імені. Пані Мар'яна стала першою клієнткою нового центру. Процедура була так само, тільки просто не було такого комфорту, розумієте? Раніше треба було, вам дали квитанцію, треба було, наверно, піти в банк оплатити. А тут тепер зараз все, банкомат є, все, термінал є рядом. Тобто ви виходите зразу все в одному приміщенні робите. У відкритті центру взяла участь заступник міністра юстиції України з питань державної реєстрації Ірина Садовська. Перевірила, чи справді умови тут комфортні, а послуги надають оперативно. Давайте спочатку зареєструємося в електронній часі, я говорю. Прошу спостерігайте за екраном. Вітаю. Ви нам пред'являєте, підходите до нас з паспортом. Перевіряємо ваші дані по реєстру, по місту вашої реєстрації, вашого народження. У нас є працює термінал, оплачуєте держмито. Поки ви оплачуєте держмито, ми формуємо заяву, формуємо запит. Ви приходите до нас, відправляємо запит, чекаємо відповідь, скидаємо вам часу. Скажіть, будь ласка, скільки по часу зазвичай триває така послуга? Я думаю, що ми за 10 хвилин справимо. 10 хвилин – це чудово, друзі. 10 хвилин – це надшвидко. Я дуже вам дякую. Відвідувачів центру чекає електронна черга і можливість подачі заявки в електронному форматі. Переваги отримають як користувачі, так і персонал нового центру. Кожен день їх дуже багато. Може бути в день 20, 30, 40 людей. У нас є один реєстр, воно вже все комп'ютеризовано, воно все є в базі, тобто проходить швидше перевірка. Ми бачимо всі дані, всі нюанси і видаємо людині свідоцтво. Тобто воно все швидше, все комфортніше. Відтепер жителям сусідніх областей не потрібно їхати в область народження. Достатньо оформити запит у центрі і за деякий час отримати довідку в Ужгороді. У майбутньому такі центри запрацюють і в інших містах області.